втомився, за два тижні кожен день копати. Я вже чуть починаю кататися, думаю, сьогодні взагалі покататися день, можливо, не копати. Побачу. Там аналісники зробили на сніданок. Я питав. Коротше, як сніда. Рыжик. Что-то так, по чуть-чуть. Подожди. Пускаем по чуть-чуть. Блин, надо было. Давай, чуть-чуть. Раз, два, три. Снимай. Все, летится. Спіначі. Ти сиром дала? Центровуху він. Чеш. Купляю, все нормально, бачите, дай мені цей байк. Це на мусор. А що питання? Молочний шейк, що, погано? Він такий сладкий, що не варто. Там море сахара, я собі купляла тут, так? Ого, це дійсно. Мило, чи твій байк на мусорнику висить, а? Чо? Так приділ. Що тут дивишся на діло? Іди познайомся, не дивись. Що в тебе байк на мусорнику? Ой, яка гарненька дівчинка, вона вкатується, вчиться. Коротше, ми на трейлах. В неділю вирішили не копати сьогодні. Тишина. Нікого нема. О! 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 Вижив? Як перший раз, перший клас, як перший секс. Класно!
Доїхав, доїхав, доїхав. Думав, цей транс, я лише... Ні, транс нам куди там. Вау! Вау-вау! Вжимай, о! Ну, бажаю лучше. Ох, блядь! Перелетів. Нормально. Перелетів опять. Ти лучше не долети. Зонне? 56. Оу! Пробив. Ні. Ні, Рай, ну нахуй, блядь. Дивлячись на те, що він, типа, перший раз пригає, то, типа, ну, я... Він, блядь, вилетів через ноль, сразу полетів на нос. У мене якраз фото включилось, фотку зробив. Бачиш, як денчик? Скорості вже взагалі не беру. О, нормально. О, ох. Вжимайся, вжимайся. Йоу. Я вилітаю. Я такий, типу, поняв, хотів вилетіти. І теж, типу, блядь, попробувати якось нормально вкатити. А от такого, поняв, що полечу. А страшно було, да, так? Та я вже думаю, я лечу, я вже все вспомнив. Думаю, що я вже катлани взяв. А наоборот, коли... Зашитий губой. Давай, зжимай, зжимай, зжимай! Єее! Долетів же ж. Красно стало, блін. О! О! Блін. Блядь! О! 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 Ну! Чого спай не пригав? Давай, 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 давай. Є, чувак, нормально. Молодець. Давай. Нічого собі. О! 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 Блядь! Що там, Денчик? Бля, міг вилітати чи більш по центру. Угу. Денчик. Давай, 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 давай. Давай, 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 давай. О, Денчик, красава! Ну, Денчик, молодець. Денчик прокачається. Давай. Ще би копав, Денчик, будеш респекти. Запливши. Подожди, дай. Ну, в команду. Сука. Нахуй ти так зближився. Ще оцей глас отримати. О, блядь.
Ой, сука. О, блядь. Ух, блядь, пиздец. О, блядь. Собаки пиздец. Я вот снимаю, могу. Арбі бо віпи крутили. Була то навчитися треба пригати. Де твій метр? Тут велосипедна траса, дівчат. Скажи. Дівчата, тікайте, бо зараз б'є хтось вас. Сюди ці дівчат. Дівки. І мене. Я думав, це Граган? О, почти. Блин, надо как раз сделать, было вообще лучше. Футбольчик. Спортивный тип, да? Футбольчик. Юрик, извиняй. Было на шприц. А? Что? Чёрно? Чёрно. Сейчас взломал ты. Хорошо? Да. Ох, чуть-чуть, понял? Блядь, заело, но. Бля, мне БД. Блядь! Бристер скорость. Бляха, муха! Ты заебал уже, старый. Блин, Денчик. Самолетчик. Блядь, да, стой, но ну, стой, не лезь. Давай! Давай! Давай, супер трюк! Супер трюк! Ого! Оце стыковка была под. Да-да-да-да-да! О! О! Я... Давай, о! Давай, давай, давай! Нифига себе, тэп! Ё-моё! На тэп, бачу! Як, малыш, сложно? Крислип, давай еще раз. Еще шесть, давай еще, поехал. Еще, давай. Давай. Не, кисень шесть трех моя на вазе. Давай, бачу. Алло.
А є мікс.